Слава Богу! Для мене велика радість знову бути тут, на кар'єрні. Дякую за цю честь проповідувати тут. Це велике Боже благословення бути в Божій церкві і отримувати тут той хліб з неба, хліб для нашого розуму, про що потім можемо роздумовувати, що можливо відкладати для себе потім. Це хліб для нашої волі, щоб потім через це слово вирішити, можливо, щось поміняти в житті. Або ж навпаки, якщо в чомусь бачимо підтримку, щоб мати більше сили триматися тією дороги, якою йдемо. Це хліб для нашої душі, щоб мати укріплення, мати ту радість від Бога. І це хліб для нашого духа, щоб укріплятись в Божі, щоб наближатись до Нього. Слава Богу! Хочу зачитати, пороздумувати над однією історією, яка була за часів Ісуса Христа. Зачитую в Євангелії від Матвія, 16 розділ, 5 вірш. Матвія 16, 5. «А переправившись на другий бік, учні забули взяти хліба». Ісус же сказав їм, будьте обережні та стережіться фарисейської та садукейської закваски. Вони ж роздумували над цим і казали, що не взяли хліба. Знаючи це, Ісус промовив, чому міркуєте між собою маловіри, що не маєте хліба? Чи досі не розумієте? Невже не пам'ятаєте 5 хлібів та 5 тисяч? І скільки кошиків ви зібрали? Ні 7 хлібів на 4 тисячі. «Та скільки кошиків ви зібрали? Як ви не розумієте, що не про ті хліби кажу я вам, але стережіться закваски фарисейської та садукейської». Тоді зрозуміли, що він сказав їм стерегтися не хлібної закваски, а фарисейської та садукейської науки. Слава Богу! Така історія з Божого Слова. Досить багато, коли в Євангелії розповідається, Христос говорить певні слова, а його не розуміють. Або розуміють взагалі інше, не те, що він говорив. Христос говорить про науку, а в учнів інша проблема. Хліба немає. Можливо, хтось із вас переживав, коли поїхав кудись з дому, там, чи на роботу, чи в якусь поїздку. Ну, особливо поїздці – це ще та проблема часом. Дивишся, канапок немає. Ну, бутербродів. І то буває нормально. І навіть якщо якась недалека поїздка, але то часом буває, за це і переживаєш. Я пам'ятаю поїздки молодіжного хору. Сідаємо в автобус, автобус ще не їде, вже жують. І так всю дорогу, там щось шелестить, там уже якісь смаколики передають. Ну, бо дорога, їсти хочеться. І... де в чому? Мабуть, це і людині і так притаманно, що коли ти десь далеко від дому маєш мати якийсь запас. В учнів була набагато більша проблема. Вони перепливали на іншу сторону із західного берега Генісарецького озера на східний. А це була територія Десятимісця так званого. Там жили язичники, там євреїв було дуже мало. І в чому основна була проблема? Чому так переживали, що не взяли хлібів? Правовірний єврей не мав права їсти хліба, спеченого язичниками. Він міг купити зерна, змолоти, взяти закваски єврейського хліба і спекти нормального хліба. Учнів не було квитка назад, вони не знали, скільки часу вони проведуть на тім березі, бувало побагато днів, вони лишались, і вони переживають, що нам їсти. У нас немає закваски. Ми або будемо голодні, або будемо їсти зерно, або прийдеться їсти язичницький хліб з язичницькою закваскою, а потім проходити обряди очищення, бо ми занечистимось. І вони розуміли, кілька днів ми будемо мати цю проблему. Христос тут говорить, стережіться закваски, і вони роздумують, мабуть, Христос нас журить. Що ви не подумали, що вам їсти?
І Христос, чуючи це, Він починає казати: ні, ви не про те думаєте, у вас журба про інше, я про інше говорю. Ви боїтесь, що ви осквернетесь закваскою язичницькою? Я вам кажу про закваску фарисейську і садукейську. Це досить такий, може, часто в нас стан бути. Господь через своє слово, можливо, через Біблію чи через проповідь, навіть через пісню, хоче нам довести якісь серйозні речі, дати своє слово. Але ж у нас може бути своя турбота. Коли на наступний день маєш якісь серйозні, наприклад, чи екзамен на навчанні, чи інші якісь події, ти переживаєш. І коли навіть можна сидіти в церкві, можна чути Боже Слово, а переживати за інше. Це те, що якраз в учнів було, у них було своє переживання. Думаю, можливо, багато хто із братів тут сидить, слухає цю проповідь, а має інше переживання. Міняються закони, міняються обставини. Є переживання, як далі буде. І в цьому стані можна пропустити Боже Слово, пропустити те, про що Господь хоче нам сказати. Марка 4,18. Зерно, що впало серед теренів, це ті, хто чують Слово, але щоденні турботи, спокуса багатства та інші бажання душать Слово, і воно не дає плодів. Щоденні турботи душать Слово. Не який страшний гріх. Можна наскільки турбуватись в щоденних турботах, наскільки поринути, ну, здається, в добрі речі, ну, що там завтра буде, як в подальшому, яка доля. І ці турботи можуть повністю заглушити Слово. І ми не дамо жодного плоду. І такий християнин може все життя прожити, чути Боже Слово, а плоду ніякого. І ніби і життя праведне, нічого поганого не робить, а доброго теж мало робить. Тому Христос постійно говорив і наголошував про це. Матвія 6,34. Не піклуйтеся про день завтрашній, бо завтра будуть свої клопоти. Кожен день має досить своїх турбот. 1 Петра 5,7. Всі ваші клопоти покладіть на нього, бо він піклується про вас. Амінь? Амінь. Але я не проповідую так зване безтурботне Євангеліє. Часом переходить це в іншу грань. Взагалі ні про що не турбуйтесь. Бог все вам дасть, Бог про все потурбується, він добрий тато. Ви розслабтесь, спокійно живіть, гарно, в своє задоволення, все буде добре. Це не Євангеліє. Це неправильне бачення Божого Слова. Коли вириваються одні місця, і взагалі інші, на інше не звертається уваги. 1 Коринтян 7,32. Павло говорить до чоловіків: «Я хочу, щоб ви були вільні від турбот». Гарні слова. Далі читаємо. «Неодружений чоловік дбає про Господнє, тобто як догодити Богу. Одружений дбає про життєві справи, як догодити жінці». Отже, він на роздоріжжі, як догодити Богові та дружині. Тут не пишеться про безтурботність. Хоч спочатку, здається, говориться: я хочу, щоб ви були вільні від турбот. Але далі говориться, про що насправді має людина турбуватись. Не одружений, про Господнє, одружений і про сімейне, і про Господнє. Все одно мають бути турботи, це нормально. Якщо людина взагалі безтурботна, то або їй 5 років, або у неї проблеми. Взагалі бути безтурботним для дорослої, зрілої людини – це ненормально. Завжди будуть турботи. Питання які? Можна турбуватись про повсякденні справи, турбуватись про те, що взагалі від нас не залежить. Можна турбуватись про Боже, турбуватись про ближнього. Боже Слово багато говорить, про що ми маємо переживати, про що турбуватись, за чим слідкувати. Матвія 6,33. Натомість дбайте насамперед про Царство Боже та робіть усе, що Господь від вас вимагає, і тоді все інше Він вам надасть. Шукати Царство Божого, турбуватись за Боже,
інше Бог надасть. Це біблійна точка зору. Уже не буду зачитувати, в 1 Коринтян, 12 розділі, говориться, що тіло так збудоване, щоб усі частини однаково дбали одна про одну. Це теж турбота про моїх братів та сестер в Христі. Це теж за те, що я маю думати, до чого докладати зусилля. Тому, і 1 Тимофія 5:8, якщо хтось не піклується про ближніх, а особливо про власну родину, той зрікається віри, той поводиться гірше за невіруючого. Виявляється, є такі, можливо, навіть і одружені, які ні про Боже, ні про сімейне взагалі не турбуються. Це про те, що Господь попереджає. Ну, про себе тільки турбується. Є дві крайності, можна за все переживати. Тільки щось, якісь новини з'явились, людина все втратила мир, не може ні про що думати, ні їсти. Інша крайність взагалі, спокійно собі, розслабитись, плисти по течії, а все буде, Бог якось, може, потурбується. Господь кожному із нас дав певний об'єм відповідальності, те, що Він нам доручив. Комусь менше, комусь більше. Можливо, тільки про свою сім'ю, можливо, комусь дав якесь служіння, дав церкву. І це те, за що Господь потім спитає потім в небесах. Що ти зробив? Можна в тих щоденних турботах повністю потонути, і слово, навіть якщо чути, воно не дасть плоду. З іншої сторони, можна прийти на небо і там почути лукавий і лінивий раб. Я тобі дав все, я тобі всі дав можливості. Що ти тільки, закопувати вмів? Це наша відповідальність мати турботи. Найперше, мати турботу про свій духовний стан, слідкувати, чи я набираю ту вагу, чи я зростаю у Господі. Є відповідальність за ці таланти, дари, які Господь кожному нам дав. Їх розвивати, зрощувати, помножувати. Дав відповідальність за наші сім'ї, за наших рідних, близьких, також про них турбуватись, допомагати. Дав турботу про церкву, щоб ми також переживали за стан церкви, допомагали нашим братам і сестрам. Ми маємо турбуватись за тих, хто мають потреби, допомагати тих, хто нічого не мають. Також ми маємо зараз велику потребу молитись і переживати за нашу країну. Це те, що Господь нам дав. Отже, підсумовуючи, якщо ми поринули в повсякденні наші турботи, ми можемо так і не почути, за що Господь нас попереджає, від чого, може, огорожує нас, про що нам говорить, про нашу відповідальність. Ми маємо бути дуже уважними, щоб наші проблеми, можливо, вони здаються нам досить великими, щоб не загороджували Боже Слово. Буду закінчувати свій вступ. Отже, Христос сказав, глядіть, остерігайтесь закваски фарисейської та садукейської. Що то є закваска? Є хліб, в нього кладуть закваску. Або розчину по-іншому. Дріжджі. І воно починає бродити, починає підніматись хліб, і він, ну, смачніший виходить. А Боже Слово завжди, коли говорить про закваску, говорить про погане, говорить про гріх. Це те, що може проникнути в наше життя. Ми можемо, здається, мати те добре зерно в собі, бути гарним християнином. Але коли попадається всередину закваска, вони починають все змінювати. Не можна, щоб частина хлібу була на заквасці, інша частина, вона прісна. Воно все з часом повністю забродить. І зі сторони можуть дивитись, о, брат гарно розтає в Господі, він уже там більше служінь на себе бере. Але, можливо, то закваска діє. Можливо, то насправді всередині та пустота просто зростає. Зовні
гарно. А потім, коли настають якісь випробування, коли починається тиск, і стається, знаєте, як булочка з гамбургера, там нічого. Хай Господь нас застереже від того, щоб у нас не попала якась закваска, яка ззовні може здаватись, що ми тільки кращаємо, зростаємо у Господі, а насправді тільки тої пустоти набираємось. Луки 12:1 і нижче. Отож, коли зібрався багатотисячний натовп, аж топтали один одного, Ісус почав говорити спершу до своїх учнів: «Остерігайтесь фарисейської закваски їх лицемірства. Немає нічого прихованого, що не відкриється, і нічого таємного, що не стане відомим. Тому все, що ви сказали в пітьмі, буде почуте при світлі. І те, що ви прошепотіли комусь на вуху в замкненій кімнаті, проголошуйте, щоб усі почули». Остерігайтесь закваски фарисейської їх лицемірства. Якось розповідають, до одного пастора підходить чоловік, каже: «Я знаю вашу церкву, вона загалом і непогана, але знаєте, чому я туди не хожу?» Питає його: «Ну чого? А у вас там дуже багато лицемірів». І пастор: «Та не переживай, завжди знайдеться місце ще для одного». Досить ми можемо мати в собі цю закваску, а бачити навколо. Євангелії від Матвія, 23 розділ, фактично весь розділ, Господь в своїй проповіді говорить до фарисеїв, до тої закваски, яка може бути в кожній людині. Вибірково читаю Матвія 23:1. «Тоді Ісус промовив до народу своїх учнів: книжники та фарисеї мають повноваження тлумачити закон Мойсеїв. Тож ви робіть усе і дотримуйтесь всього, що вони навчають. Та не робіть того, що вони вчиняють, бо вони лише говорять про закон, а самі його не виконують. Всі їхні діяння про людське око. Вони полюбляють, щоб у них були найпочесніші місця на банкетах і найповажніші місця в синагогах. Вони полюбляють, що їх шанобливо вітали на базарах і щоб називали їх вчителями». І нижче 25-й вірш. «Горе вам, лицеміри, книжники та фарисеї! Ви миєте свої чашки і миски ззовні, а всередині вони наповнені тим, що ви придбали, ошукуючи ближніх та потураючи своїм примхам. Сліпі фарисеї, спершу помийте чашки і миски свої зсередини, щоб були вони чисті з обох боків. Горе вам, лицеміри, книжники і фарисеї! Ви подібні до цієї могили, що гарно пофарбована ззовні, а всередині повна кісток мерців і різноманітних нечистот. Отак і ви позірно показуєте, що зовні ви справедливі, а насправді повні лицемірства і беззаконня». 33 вірш. «Ви, виплутки зміїни, як можете ви уникнути покарання пеклом?» Страшні слова. Христос говорив до людей, які дуже були поважні в народі, яких показували в приклад, які багато робили добрих справ, здається, прекрасно все. Христос каже: як ви можете уникнути покарання пеклом? Що значить закваска фарисейська? Найперше, для такої людини головне тримати фасад, щоб ззовні все було добре. Головне не те, який ти насправді, головне робити вигляд, що ти такий гарний. Для такої людини дуже важливо гнатись за людською славою і похвалою. Ну, оце головна ціль, щоб мене побачили, щоб мене похвалили, щоб, може, мене поставили в приклад. Це ціль життя в такої людини. Якщо я щось зробив таке добре, якусь добру справу, ну, маю всі знати, обов'язково. Якщо не знають, то дарма просто робив. Якщо щось, така людина розуміє, що її зараз в цей момент ніхто не побачить, не дізнається, така людина робить абсолютно те, що їй потрібно. Тільки те, що їй подобається. І що саме страшне, така людина може весь час бути в церкві, бути на виду, мати гарну репутацію і бути впевненим, що отримає ще нагороду на небі. Господь каже: ви тут, на землі, вже отримали свою нагороду.
Така людина може бути однією в церкві, дуже гарною, благочестивою, на роботі трохи іншою, там уже своя людина розуміє свої жарти, в сім'ї третя, уже свій характер там можна показати, можна якось якісь примхи, егоїзм, нічого, стерплять. Наодинці така людина взагалі може бути четвертою, взагалі інше робити, думати. А потім така людина задумається, а хто я насправді? І така людина все життя може прожити, прийти на небо і потім казати, Господи, не Твоїм ім'ям я проповідував, не про Твоє ім'я я співав, хіба я час від часу не про Твоє ім'я свідкував іншим? А Христос каже, відійди від мене, ти робив беззаконня. Я так і ніколи не знав тебе, ти ніколи себе справжнім переді мною так і не показав. Це те, що будь-яка людина має дуже боятись, щоб ці маски не стали нашим єством, щоб ми були всередині такими, як ми показуємо назовні, щоб ми мали щирість з собою, з Богом, з іншими людьми. Наступний пункт, дії 23.8. Садукеї бо твердять, що немає воскресіння ані ангела, ані духа, фарисеї ж це визнають. В Матвія в 23 розділі Христос доводить садукеям щодо воскресіння. Того дня приступили до нього садукеї, що твердять, ніби воскресіння немає, і запитали його. Ісус же промовив у відповідь їм. Вони розповідають цю історію, буду скорочувати, як одна жінка виходить заміж один раз, другий, третій, так, сім раз заміж вийшла, і запитують, а чия жінка буде потім там, на небі? Ісус же промовив їм у відповідь, помиляєтесь ви, не знавши писання ні Божої сили. А про воскресіння померлих хіба не читали пророченого вам від Бога, що каже, я Бог Авраамів, Бог Ісааків і Бог Яковів. Бог не є Богом мертвих, а живих. Слава Богу! Чи є серед нас, хто не вірить в воскресіння? Чи, може для кар'єрної, то не актуальне? Давайте перевіримо. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Всі кажуть, воістину воскрес, мабуть, все ж таки всі вірять. Але коли я цю тему вивчав, я зрозумів, що багато що із цієї садукейської закваски я навіть собі знайшов. Насправді це не настільки все просто. Людина вірить, що Христос воскрес, все, вона від цього обгороджена. В 1 Коринтян Павло пише до церкви, про яку каже, жодного дарування не маєте ви ні в чому потреби. 1 Коринтян 15:12. Та якщо ми проповідуємо, що Христос воскрес із мертвих, то чому дехто з вас каже, що ніхто не воскресає з мертвих? І нижче, якщо мертві не воскресають, то й Христос не воскрес із мертвих. Якщо Христос не воскрес, тоді і віра ваша марна, і гріхи ваші залишаються з вами. Тоді ж виходить, що ті, що вже померли в Христі, загинули. Якщо ми маємо надію на Христа лише в цьому житті, то ми найнещасніші з усіх людей. Почались повсякденні тривоги. Те, про що Павло попереджає. Якщо ми маємо надію на Христа лише в цьому житті, ми найнещасніші з усіх людей. І тут може не говоритись про те, чи людина вірить в воскресіння, чи ні. Людина може вірити в це, визнавати, а жити так, наче після смерті нічого немає. Християнин може так зробити акцент на земному житті, зробити головне ось тут, на землі, добре прожити. Комфортно, щоб нічого не турбувало. І може навіть вірити в Бога. Садукеї не відкидали, що Бог є. Ні. Вони вірили в Бога, але вони повністю все своє життя зосередили тут, на землі. І для такої людини Бог – це лише просто засіб для такого доброго, комфортного життя. Про що і Павло попереджає. Вони гадають, бо що побожність – то засіб для зиску.
Для такої людини духовне життя, ну це так, на 10-му місці. Головне – мати гарний матеріальний рівень, головне – мати комфорт, можливо, мати якісь фінанси. І так, щоб і до пенсії вистачило, і на пенсії вистачило. Такі люди, про що Христос каже, ви не знаєте Писання, такі люди мало цікавляться Біблією. Ну, в реальному житті ж не так. В реальному житті треба крутитись, треба за себе постояти. Біблія – це добре, це непогано пишеться, ну, але жити треба в реальному житті. І такі люди більше стараються за такі звичайні, практичні речі. Якщо навіть кажуть про щось надприроднє, треба на Бога покластись. Ну так, це правильно, але й самому треба старатися. І така людина може навіть досить скептично ставитись до надприродних проявів. Одній людині розповідають свідчення, що ось людина на четвертій стадії онкології була, і Бог зцілив. Починається, та не знаю, може щось не так, там поставили діагноз, ну навряд чи четверта стадія, ну хіба таке буває. І це віруючі люди про таке говорять. Я навіть за собою часом помічаю, що мені, як лікарю, простіше там комусь порадити чи пігулку, чи самому випити, якщо маю якісь проблеми з здоров'ям. Ну, навіщо Бога лишній раз турбувати? І це дечому також цей матеріалізм, коли все зосереджується на цьому матеріальному рівні, не питаючи Бога, не просячи Його про допомогу. Хіба що, коли вже взагалі всі методи перепробував, вже ніяк нічого не допомагає, ну, може, тоді вже Бог допоможе. Такі люди стараються не думати про смерть. Є віруючі навіть в старшому віці, коли уже близько до вічності, а вони просто того бояться. Помоліться, щоб у мене ще здоров'я укріпилось, може, там до 90, там, може, і до 100, там якось буде. Ці люди, вони не думали при житті про вічне, і для них вічність – то просто темрява. І навіть читаючи Біблію, навіть ходячи в церкви, можна все одно лишитись тим матеріалістом, який цікавиться тільки земним. Можна не жити в гріхі, але так і не почати жити для вічності. Це те, що ми маємо самі в собі перевірити. Не можна сказати, оцей брат точно такий. Ми не знаємо серця, але те, що маємо ми заглянути в себе, які мої мотиви, про що я мрію, які мої цілі? Чи тільки земні? Чи я націлений на небо? Тож, закінчуючи свою проповідь, буду підсумовувати. Найперше, ми не можемо ні про що турбуватись. Завжди будуть турботи. Питання, чи правильні турботи, чи турбуюся я про Боже, чи тільки про своє. Ми маємо бути обережними, щоб ніяка закваска, ніяка ця гріховна якась розчина не попала в нас всередині і щоб вона не розклала нас всередині. Ми можемо лишитись гарними ззовні, але не витримати ніяких серйозних випробувань. Ми маємо остерігатись лицемірства і фальші, щоб не бути різним вдома, на роботі, в церкві і наодинці з собою. Ми не маємо гнатись за людською похвалою, а розуміти, що буде нагорода від Бога на землі. Ми маємо остерігатись християнського матеріалізму, щоб наші мрії, бажання, цілі, вони не обмежились тільки земним життям. Бог, щоб не став для нас просто засобом для комфорту. І останнє, нам потрібно бути чесними самим собою і з Богом. Що насправді я хочу, які мої мрії, в чому зміст мого життя. І на закінчення хочу зачитати з 1 Коринтян, з 5 розділу, 6 віршу і нижче. Недобре, що ви вихваляєтесь. Хіба ви не знаєте, що мала закваска заквашує все тісто? Позбавтесь старої закваски, щоб вам самим стати новим тістом. Як християни ви і є тим пасхальним тістом без закваски. Бо Христа наше пасхальне ягня було принесено в жертву. Тож святкуйме нашу Пасху, та не зі старою закваскою злоби і лукавства, а за присноками щирості та істини. Амінь.